Гурт «Волсен Пенес» на сцені. Дайте, будь ласка, шуму, ребята. Дуже приємно. Але ми прийшли сюди трошки жорстко туснути, тому, ви бачите, тут простір. Давайте разом трошечки затусимо. Діл? Yeah!
подякувати файному місту і файний Букін за організацію цього прекрасного дійства. Подякувати гуртам Six Solution. Дайте шоу для Six Solution. Подякувати гурту Нораплан. Поаплодувати гурту Awesome Planets. І в першу чергу треба подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість збиратися з вами тут і проводити час. А наступний трек з присутніх, думаю, частина людей знає. І можливо, якщо ви знаєте приспів, ви можете підспівувати. Окей? Поміри. А тепер прискорюємось!
Мерч знаходиться ось там. Мерч гуртів Six Solution, Nora Plug, Walls and Planets. Крику. Мерч Крику ще перепрошую. Let's go!
все, але не.